детальніше про ситуацію не тільки в Енергодарі, а в цілому по наших регіонах будемо говорити із радником голови Офісу Президента Олексія Арестович, вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні, дякую, що долучилися. Героям слава, я вас також вітаю. Отже, яка остання інформація у вас є щодо Енергодару? Що там зараз відбувається? І, власне, чому саме зараз ми бачимо те, що бачимо з Енергодару, як думаєте? Ну, інформація така сама, яку ви надали, вона у вас оперативна. Що стосується Енергодару, мабуть, спроба придушити місцевий протест. Тому що окупанти дуже, скажімо так, нервово реагують на будь-які спроби цивільного протесту. І в Херсонщині ми бачили це, і зараз в Запорізькій області, саме в Енергодарі. А стосовно інформації щодо Херсонщини, тому що так само була інформація про обстріли Олешків. Крім того, в самому Херсоні зараз кажуть, що лунають вибухи. Що там відбувається? І в цілому, якщо ми можемо говорити про південь нашої країни, то бачимо, що саме от впродовж цієї доби там стало гарячіше, ніж було до того. Поясніть, будь ласка, детальніше про ситуацію там. Ну, вибухи можуть означати, що це працює наша артилерія або ракетні війська по противнику. Там треба дивитися, які вибухи, де вибухи. Зважаючи на те, що вчора відбулася 13-14 Чорнобаївка, можливо, це вже 15-го виконують, треба уточнювати. Але що стосується спроби придушення цивільного протесту, то ми бачимо, що по Херсонській області окупанти намагаються похищати, нищити мерів, тобто людей, яких обрали, не призначила центральна влада, а обрали місцеві люди. І вже є відповідна реакція міжнародного співтовариства на те, що спроба придушення законно обраних представників місцевого самоврядування – це не призведе Російську Федерацію ні до чого, ніж до більшої ізоляції і більших санкцій. Ми з цим працюємо постійно, слідкуємо за цим всім і працюємо на рівні вищому політичному, щоб їх звільнити або убезпечити цих людей. Тут, але треба розуміти. Да. Продовжити. Ні, кажіть. Я хотіла уточнити, що дійсно є інформація про те, що, зокрема, остання інформація, що викрали рашисти мера Таврійська. І от перед тим була, раніше була інформація про те, що загалом 24 представники місцевої влади перебували в, так би мовити, полоні російських окупантів. Чи змінилася ця цифра станом на зараз? Чи можете її озвучити? Дивіться, такі дані треба уточнювати, тому що це дуже чутливі речі. Давайте поки оперувати тим, що ви назвали, бо вони офіційні. Дивимося далі, слідкуємо за цим всім. Я можу сказати, що вчора була в Києві президент Європарламенту і низка євродепутатів, які прямо сказали, зазначили, що неприпустимо вважають репресії проти представників місцевої влади і законно обраних людьми. І це може стати підставою, а скоріше за все, стати підставою введення нового пакету санкцій проти Російської Федерації. Саме за це буде одним із основних пунктів. Угу. А скажіть, будь ласка, є інформація від Генштабу, якщо ми вже говоримо про південний напрямок, зокрема про те, що російські війська з Придністров'я можуть готувати провокації на кордону з Україною, і от в Генштабі не виключають навіть бойові дії. Що можете більше розказати з приводу ось такої інформації? Така інформація є. Більш того, якщо вважати так зване народне міліцію, так званих ЛНР, ДНР першим, другим армійським корпусом, то армія Придністровської Молдавської Республіки, так зване, з 17-го року росіянами використовується в якості третього армійського корпусу і до всіх навчаннях бере відповідну участь. Але треба розуміти, що вона не дуже боєздатна, скажімо так, дуже м'яко, тому що навіть відмобілізована повністю вона 18 тисяч осіб всього, а насправді набагато менше. Там техніки нема практично, яка боєздатна. І є 1500 десь росіян, які там утримують штаб 14-ї армії і охорону складів величезних. Тобто безпосередньо військове небезпеки вона не становить, вона може спробувати це як відволікаючий маневр для того, щоб ми не перекидали війська з вивільних зон Київщина, Одещина, яким практично нічого зараз не загрожує, на схід, де зав'язується основна драма цієї війни, другої половини цієї війни. Мова йде про те, що про спроби росіян забезпечити оперативне оточення наших військ між Ізюмом і Мар'їнкою, взяти полон і добити Маріуполь. Якщо вони розуміють, що ми будемо, вони виходять з Київщини, вони ніколи не візьмуть Одесу. І вони розуміють, що ми можемо взяти вільні підрозділи, які звільняються і охороняють Одесу і Київщину, і перекинути їх на той бік. І для того, щоб цього не було, вони там вигадують новітні способи залишити наші війська на місці, зокрема активність Придністров'я. Ну,
дійсно до цієї інформації про те, що готується до так званої другої наступальної фази рашистки. Зокрема, ну от йдеться про те, що дійсно там хочуть оточити і вийти на адміністративні кордони Донецької, Луганської області. І от багато вже про це говорили, і з'являється інформація. Звісно, це там неофіційна інформація, її неможливо перевірити. Але так чи інакше, подейкують, що нібито керівник російського генштабу Герасимов пообіцяв Путіну провести ось цю таку другу наступальну фазу і вийти на адміністративні кордони Донецька, Луганська за 3-4 дні. Як ви оцінюєте? Це абсолютно нереально. Герасимов зробив прикру помилку, і, мабуть, він скінчить свою кар'єру погано. Тому що ну, навіть якщо вони зберуть все, що у них залишилося, 3-4 дні, це нереально абсолютно. Я взагалі сумніваюся, що це реально, але за 3-4 доби мова не про що. І ну, ми можемо сказати, що якщо це правда, то... Ну, тут досі російське військове керівництво неадекватно оцінює обстановку. І ще просто отримує ще один прикрий повчальний урок. Секретар РНБО пан Данілов заявив про те, що ми маємо бути готові до використання Росією хімічної зброї. А багато розмов вже було з цього приводу. Станом на зараз, чи є якісь дані, які, ну, скажімо так, збільшують вірогідність застосування Росією хімічної зброї проти України? Ну, якась вірогідність залишається завжди. Але треба розуміти, що хімічна зброя практично не ефективна проти військових. Вона ефективна проти цивільних. І ефективна вона була на початку Першої та Другої світової війни, коли ніхто не знав, що це і як з цим боротися. Потім дуже впоралися з цим. І в Другій світовій її не застосовували тому що всі були гуманні, тому що вона просто неефективна. Вона залежить від багатьох умов, погодних, вітру там і так далі. Та проти цивільних, да, в Сирії використовували, 1300 цивільних загинув, але там були специфічні умови і специфічні наслідки, до речі. НАТО заявили, Байден заявив, що хімічна зброя і застосування стане лінією, після якої НАТО втрутиться безпосередньо. Росіяни, звісно, самогубці, але ж не до такого ступеню, щоб використовувати. Тобто налякати військових вони не зможуть, вона буде неефективна. Знищити цивільних, ну це значить, ну, розпочнеться зовсім інша війна, вже це зовсім інше, включно з допомогою НАТО безпосередньо. Я не думаю, що це те, що їм потрібно. У них залишилися резерви, ледве на проведення оцієї операції. Спробу оточити наші війська на сході і взяти остаточно Маріуполь. Все, ні на що більше вони зараз не здатні. Або після перенапруження всієї системи російської економіки, залишки в її, за 2-3 місяці зможуть лише тільки після цієї спроби. Хімічна зброя не додасть нічого, а от місцем постійного члена Ради безпеки ООН можна позбутися аж бігом після того, тому що це ну, конвенційна війна, навіть яка страшна, як вона ведеться, з численними жертвами серед населення мирного. Да. Тобто наражатися на небезпеку останнього світового, що залишилося в російській дипломатії, тобто місцем в Раді безпеки ООН, це, я думаю, що вони не стануть. Ну, а тим часом в Німеччині вже офіційні особи підтвердили про те, що ця країна там передасть і частково буде нам продавати більш тяжче озброєння. І от, власне, зробили в Німеччині те, чого не робили вже багато-багато років, змінили там свою політику. Вочевидь, вона почала мінятися після того, як Росія почала вже повномасштабне вторгнення на територію України, але зараз там прийшли до цього важкого рішення. Зокрема, там мова йде про міномети і загалом більш тяжче озброєння. Як ви оцінюєте такий хід і наскільки ось це озброєння, зокрема від Німеччини, зможе змінити ситуацію на полі бою? Я дуже вітаю таку зміну політики Німеччини. Це принципова зміна для них, така радикальна, скажімо так. Але, як всі військові, я скептик. От коли побачу на полі бою, тоді я скажу, да, прийшла, і от щось вона може там змінити. Давайте дочекаємося, тому що від політичних заяв до появи техніки на полі бою багато часу. А от 2 дні тому у Британії заявляли про те, що в той день, ну, тобто 2 дні тому, вже почалися поставки в Україну далекобійної артилерії. Чи можете щось сказати з приводу цього? Взагалі, наскільки? Так само. Поки не побачу, не повірю. Ну, я вірю в наміри, відповідно, але хочу побачити на полі бою. І скажіть, будь ласка, чи є якісь перспективи вважати, що от найближчим часом ми, ну я не знаю, отримуємо таке озброєння, або настільки зміниться ситуація, що ми зможемо деблокувати Маріуполь, тому що коли йшла мова про далекобійну артилерію, то вона якраз була потрібна, за словами Зеленського, для того, аби розблокувати це місто? Ну, перше, ми можемо зафіксувати принципову зміну позиції політичної багатьох країн. І причому це ж країни Німеччина, Великобританія. Друге,
Потім цю техніку потрібно надати. Якщо це радянські зразки, то це швидше. Якщо це західні зразки, це буде потребувати 2-3 тижнів на опанування цієї техніки і перекидання її відповідно зону бойових дій. Це залежить від зразків. Зразки ми не можемо обговорювати, тому що це міждержавна таємниця. І не будемо підказувати нашому ворогу, але ми можемо зазначити, що принципова зміна позиції, тим більше така яскрава, як німецька, вона означає такий стратегічний зсув у відношенні країн Заходу до цієї війни. Вони вже почали розуміти, завдяки, зокрема, нашим вмовлянням їх постійним, да, і роз'ясненням, що не можна обмежитися постачанням такого виду зброї, як афганським маджахедам, якісь колись постачали протирадянська армія, тому що ми централізована держава, яка зберегла державне керівництво і державне керування збройним силами керівництва, економіку, ми керуємося. Ніякої партизанщини немає, є лише є централізована держава, яка проводить оборонну операцію стратегічну як держава. І якщо вони хочуть, щоб ми як держава перемогли ворога, то треба постачати зброєння міждержавним шляхом для того, щоб державні збройні сили, інші сили оборони могли проводити державну війну, а не війну партизани, які стріляють з гранатомета по колонам, які відходять. Вони спочатку планували не так. Вони спочатку планували, що нас дуже швидко захоплять, особливо німці. І за обмовками нашої дипломатії ми почнемо партизанську війну. До такої війни вони готувалися. Потім вони зрозуміли, що ми можемо відбитися, діяти як держава. У нас 38-ма доба, але наша авіація працює, артилерія, армія працює. Жодної бригади не знищено, понесли України. Не втрачено управління. Ага, тобто за 40 діб вони майже біттєво зрозуміли, що з нами треба спілкуватися як держава і постачати як держава. Відповідно, що ми могли далі гнати ворога. І це зміна принципова, її можна лише вітати. Але є технічний момент логістики, навчання і застосування на полі бою. Він зайде тиждень. Навіть якщо вчора нам почали постачати, це тиждень. Пане Олексію, ну і загалом, якщо підсумовувати нашу розмову, ми розуміємо, що впродовж останніх днів ми маємо дійсно там перемоги, зокрема на полі бою, так, за останні дні наші військові звільнили понад 30 населених пунктів. Крім того, маємо перемоги на дипломатичному фронті, це стосується санкційної політики і так само там поставки озброєнь і таке інше, але водночас, от зокрема президент Зеленський каже про те, що розслаблятися зараз точно не варто, попереду тяжкі бої, він звертається до українців. Хочеться від вас почути, знаєте, такі поради, ну, можливо, не те, що щоб заспокоїли вас, щоб ми з одного боку не розслаблялися, були в тонусі і розуміли, що точно нас чекає в найближчі кілька днів. Дивіться, головне, що треба зробити українцям, які не знаходяться в безпосередній близькості до зони бойових дій або в зоні бойових дій, це виходити на роботу, відновлювати економіку. Навіть Київ живе вже повністю, тому що війна війною, а життя по розрахунку. Якщо ми хочемо, щоб економіка спрацювала, ми не просіли після ведення бойових дій, а ще можете закінчення бойових дій. Треба виходити від великого бізнесу до малого, всіх на роботу, хто може. Всі за працю. До речі, це і психологічно важливо, і соціально, тому що саме зміна бытових побутових звичок і ламає людину психологічно, яка посидить в смартфоні, не працює, лише дивиться, що там якісь страхи відбуваються. Що стосується загальної ситуації, то ми розуміємо, ворог відійшов з півночі, скоріш за все, вийде взагалі, лише або залишить невеличкі сили, щоб отримувати наш, але це невелика військова проблема. І перекидає основні сили, так як ми казали, 2-3 тижні тому на схід, тому що там доля операції, як він вважає, буде вирішена і вважає він справедливо. Тому що головна інтрига, чи візьмуть вони Маріуполь, чи оточать наших зоні ОС. Я не вірю ні в одне, ні в інше. Командування знає це, наше застосовує відповідні заходи, щоб цього не трапилося. Ці заходи доволі успішні. Подивимося, що буде далі. Тому що підробно ми про нього казати не можемо. А населення треба готуватися до двох речей. Відновлення нормального життя в звільнених районах, або життя, яким близько до нормального, зважаючи на ситуацію, і до важких боїв на сході і навколо Маріуполя, і на півдні. Пане Олексію, тут щойно з'явилася інформація від голови Сумської обласної військово-цивільної адміністрації. Ми якраз з вами, в тому числі, ви тільки що згадували про те, що відступає ворог, точніше наші сили, так, вибивають ворога з київського і чернігівського напрямку, але от говорить про те Живицький, що в Сумську область зійшла велика кількість ворожих військ з території Росії. Про що це зараз може свідчити? Це ротація, тому що вони не просто відходять, вони відходять з намаганням ротувати підрозділи, які виснажені, і завести новий для того, щоб утримувати, ну скажімо так, наші війська в напрузі і не давати перекидати їх на схід. Ми про це знаємо, і ця велика кількість – це все одно не та кількість, яка була при спробі взяти Суми, Чернігів, Київщину. Тобто вони будуть вести тут оборонні дії, а ми будемо їх атакувати. І заведення нових військ не означає великої нової загрози, це скоріше на утримання наших військ тут, щоб не давати перекидати. Це ще буде.
Але точно віримо, що виженемо і вичистимо нашу землю від цієї залізне. Можу надати вам новину, що сьогодні вночі якраз на Сумському напрямку по тих, хто зайшов, був нанесено дуже потужний удар. Декілька годин там вибухало. Так що там своя чорнобайка така, що гай шуміт. Не все так просто з цими заходами для них. Ну, будемо сподіватися, що не тільки Чорнобаївка дійсно буде радувати нас такими новинами про 13.0, про 14.0, про які ви сказали. Дякую, що були разом із нами, що долучились до цього ефіру. Нагадаю, Олексій Арестович, радник голови Офісу Президента.